Доля Вінницького литовища. Вже завтра керівники аеропорту поїдуть до столиці з'ясовувати перспективи в офісі президента. Вирішуватимуть питання щодо виділення коштів з держбюджету на реконструкцію злітно-посадкової смуги. Наразі вся проектно-кошторисна документація готова. Її розробку профінансували з бюджету Вінницької громади. Та попри наявність необхідних паперів і обіцянки урядників, на реконструкцію від держави поки що не надійшло і копійки. У нас вже все готове для того, щоб виходити, так можна сказати, в поля і приступати до виконання всіх будівельних робіт. Залишається єдине реалізувати і погодити всі фінансові питання і переступаємо. Повністю все, що місто мало і обіцяло вкласти, все вже зроблено, виділено більше мільйона гривень на фінансування служби замовника, на підготовку документації. Очікуємо тепер за Києвом. Цьогоріч Вінницьке литовище повернули до переліку пріоритетних інвестиційних проєктів, які столичні чиновники мають намір реалізувати до 2023 року. Загальна вартість реконструкції злітно-посадкової смуги – понад 1,5 мільярда гривень. Перші кошти пообіцяли виділити цьогоріч. В державному бюджеті на реконструкцію злітно-посадкової смуги в поточному році передбачено 604 мільйони гривень. В той же час за рахунок міського бюджету та коштів інвесторів буде здійснюватися реконструкція аеровокзалу.